Буде знати, я сказав. Цей знак оклику все рішає, чесно. Ukraine. Ідемо на ребра. В реберню. Можеш показати, будь ласка. Так. У Львівську чи Чернівецьку? Будеш ребра. Ну таке. Найлучша свідомка, яка може бути в цій житті в реберні. Ну ладно. Все рівно не піду. Ах, дівушка. Це не питання. Це ти сказав. Ау, що ау? Яке найкраще у тебе було побачення? Я навіть не знаю, мені всі нравляться побачення. Найкраще, що мені запам'яталось моїм хлопцем, це як ми поїхали в Михайлів, прикольно. Відпочили, покатались на квадрі, коротше, покайфували собі двоє, чисто день для двох зробили. Отаке мені подобається. М'ясо чим не лучше. Я не дуже по м'ясу. Привіт. Добре. Справи. Боже, не бачу. Я дуже люблю українки. Класно. Найкраще може бути зі мною. Який ти самовпевнений. Это твоя инста, да. Привет, я тебе скучаю. Привет. Вау, ничего себе. Я не самоуверенный. А как зайти? Привет, привет. А де Віка? Віка в іншій кімнаті. Ми ж зараз прийдемо, музичка, ключ. Я люблю тебе. Дякую. Ти красивая, дякую. На, рози. Пад, везеш, я замерзаю. У нас морози. Так я зможу з тобою зустрітись. Не знаю. Нехай прийде. Віка, кажу, щоб ти йшла сюди. Діджей в студію. Віка, йди сюди, діджей. Діджей, музичку. В тебе є подружка. Є подружка, є сестра. Яку тачку хочеш? Хочу Ауді собі якусь прикольну. Або Бешечку. Мені що-небудь дайте, я буду збоку їхати. Пат, візьош, я замерзаю. У нас. Вік, включи музичку нам. У мене є бех. Бех, бешечка. Йой, прикольно. Кай малишка. Угу. Q8 можна Ауді беху. Кажу, Ауді. Лі перше нравиться. Напевно, більше Мерседес. Перше щось взагалі мені не подобається. Можна. Я візьму друге, ти подружання підем. У мене ще й сестра двойняшка є. А куди її дінем? Я дома посажу. А мій хлопець тебе не смутить, так? Да? Якщо він буде зі мною. Я тебе не бачу. Віка тут, ви її чуєте. Ти моя вічна життя. О, махай. У мене тут бутики мої з ікрою. Я їх не доїла. Сестрі в мішку не бере. А що хлопцю сказати, якщо що? Ніка, пізнаєте? Типу мальдіну маємо пізнати? Наберемо, що тоді пити буду. А що ми там будемо робити всі разом? Як мені тебе представити, хлопцю? Буде нас друг зробити. Сім'ї. Друг сім'ї? Угу. У мене є, у Віки немає. Привіт, як діла? Нормально. Нереально. Ти болієш? Ні. Чого болію? Ви чекаєте в машині, у вас 5 років.
А я казала, що я люблю такий характерний. У мене він такий характерний. Так що не думаю, що буду машині чекати. Які красиві, дякую. Віка, ти де? Віка тут. Та сипиш стільки. Не можу.